Мої вітання усім глядачам, в ефірі програма «Власний погляд». Сьогодні ми будемо говорити про надважливу подію для майбутньої історії Української православної церкви, а саме про обрання нового її предстоятеля. В нашій студії речник Української православної церкви, отець Георгій Коваленко. Вітаю вас, отець Георгій. Ну, власне, процес обрання нового предстоятеля має відбутися вже цього тижня. Чи все готове для цієї важливої церковної і для країни події? Я думаю, все готово. Ми навіть кабінки для голосування зробили, є урни для голосування, працює комісія по підготовці роботи собору. Сьогодні друкують перші бюлетені. Але, знаєте, це зовнішня підготовка, має бути ще внутрішня. От як кожен з нас складається з тіла і душі, як кожна церковна дія складається з обряду і дії Святого Духа, благодаті Святого Духа, так само і собор – це боголюдська дія. Тобто є воля Божа, є дія Святого Духа, а є вибори, до яких ми підготувалися, і є вибір людський, але ми сподіваємося на волю Божу і знаємо, що свій вибір, свої кандидатури вже приготував і Господь. Головне, щоб ми відчули Його волю, і тоді це буде справжнім благословенням для церкви, для всієї України. Нагадайте ще раз, як відбувається цей процес? Представителі Української православної церкви обирають на соборі єпископів Української православної церкви. Збираються всі архієреї нашої церкви. На сьогоднішній день їх 83. Це 74 діючих, 9 заштатних, ну, пенсіонерів, можна так сказати. З діючих теж діляться на дві категорії. Це 52 правлячих і 22 вікарних, єпископів-помічників. От ці 74 внесені до першого бюлетня, тому що вибори відбуваються на соборі таємним голосуванням. Тобто кожен з 74 діючих єпископів може бути обраним предстоятелем Української православної церкви. Вибори відбуваються зазвичай в два тури. Перший тур – це вибір трьох з 74, тобто в другий тур проходять три. Кожен з єпископів на будь-якому етапі може зняти свою кандидатуру, але в другому турі все одно буде троє. Тобто той, хто набере, ну, хто наступний за кількістю голосів, він увійде в третій тур. І вже другим голосуванням в другому турі з цих трьох обирається предстоятель. Але і це буде відомо вже в середу, якщо не буде якогось такого чогось. Навіть у два тури все відбудеться в один день. Я думаю, так. Всього ж небагато людей. Це в одному приміщенні відбувається. До речі, відбувається в храмі. Це трапезна палата храму преподобних Антонія Феодосія Києво-Печерських. Тобто сам собор буде відбуватися в трапезній палаті, а голосування безпосередньо в храмі. Там будуть і кабінки для голосування, там будуть і урни, куди будуть бюлетені покладати. І після цього буде в палаті остання дія така, будуть питати у новообраного, чи погоджується він. І така, ну, скажімо так, традиційна для цих випадків фраза «приємлю, нічтожу, вопреки глаголю церковнославянського», тобто «приймаю». І нічого всупереч глаголю. Якщо відмовляється, то вся процедура знову спочатку. Але знову ж скажу, що це ще не кінець. Десь, ну, якщо буде прийнято рішення, то орієнтовно це неділя, 17 число, буде відбуватися інтронізація. Тобто ми запрошуємо гостей з усього православного світу, представників всіх помісних православних церков, духовенства Києва, люди збираються на божественну літургію в неділю, де під час літургії новообраний предстоятель буде поставлятися на престол київських митрополитів, тобто зводитися на горнє місце, і його будуть саджати на те місце, яке фактично є головним, да? І, ну, престолом, троном, можна це назвати. І це буде відбуватися в присутності всіх помісних церков. Тим самим вони засвідчать, що приймають у євхаристичне або службове спілкування предстоятеля і фактично визнають вибори, які будуть з 13 числа на соборі єпископів. А гості – це церковні діячі? Ну, зазвичай, тобто в богослужінні беруть участь церков, представники православної церкви, можуть бути присутні гості, але, знаєте, така доба в країні, що все буде дуже скромно і як не скоріше треба
приступати до тих викликів, які сьогодні є. Бо, знаєте, іноді всі так розмірковують про ці вибори, як про Олімпійські ігри, де хтось має зійти на Олімп або на першу сходинку п'єдесталу і отримає якусь нагороду. Насправді, і зважаючи і на ситуацію в країні, то це сходження на Голгофу. Бо саме на цю людину буде покладена відповідальність за церкву, відповідальність за припинення кровопролиття в країні, за гуманітарну місію, бо ми вже зараз маємо сотні вбитих, а в них є родини, діти, тисячі поранених, ці всі люди, десятки, а може і сотні тисяч людей, які переїхали, які втратили роботу, житло. Це велика проблема, і церква має теж цим опікуватися. Так само це виклик, необхідність втримання, збереження єдності Української Православної Церкви і відновлення єдності всього українського православ'я. Так що з обранням, скажімо так, не настає якесь... Починається велика робота. Починається робота. А які надії ви покладаєте на нового предстоятеля і які зміни можуть чекати взагалі на Українську Православну Церкву? Є певна відмінність від 92-го року, 2014-го, коли обирали Блаженнішого митрополита, все тільки починалося. А сьогодні ми все ж таки маємо сталу структуру, церкву, яка має 13 тисяч парафій, понад 200 монастирів, тисячі священників, от майже сотню єпископів. Тобто це все великий корабель, який знає і своє служіння, і працює. І ми обираємо першого серед рівних, символ нашої єдності, і керманича цього корабля, який має визначати вектор нашого розвитку. Але цей вектор, він не політичний, як нам іноді намагаються ЗМІ розповісти. Наш вектор має бути проєвангельський, прохристиянський. Він має бути налаштований, якщо є два вектора, то це служіння Богові, служіння людям, але вони мають поєднуватися в церковному житті. Що новий предстоятель може чи повинен зробити для встановлення миру в Україні? Адже відомо, і це визнає і громадськість, і політичні кола, що церква користується більшою довірою громадян, ніж якась політична сила. Фактично, обрання предстоятеля завершить цей процес після смерті Блаженнішого митрополита Володимира. Процес, коли церква повністю відновляє свою структуру і об'єднується. Тобто, коли можемо робити все спільно, соборно, єдиними устами, єдиним серцем. Тобто, обрання предстоятеля не має привести до внутрішнього конфлікту, воно має привести до повноцінного об'єднання. І тут ми всі разом маємо над цим працювати. Я думаю, що це завдання не тільки предстоятеля, це завдання всієї церкви. Але рішення, певні рішення, приймати йому. І це може бути і посередництво, якщо нас бажають бачити посередниками. Але я думаю, що все ж таки наше головне служіння – це служіння людям, реальним людям, які потерпають. І сьогодні церква займається і відправкою гуманітарних якихось вантажів на Схід, і прийманням біженців зі Сходу, і фактично піклуванням про цих людей, втіхою займається людей. Це велика робота, яка вже сьогодні працює на відновлення миру в країні, тому що, знаєте, не треба розпалювати. У церкві якраз та інституція, яка не розпалює, а постійно закликає до миру і головною своєю функцією вбачає миротворчество і соціальне гуманітарне служіння. От з приводу розпалювання, як ви сприймаєте все частіші викривальні сюжети і публікації в засобах масової інформації, які дуже часто зараз з'являються? Певно, що це пов'язано саме із обранням нового предстоятеля? Ми намагаємося розбиратися в кожній ситуації і, на жаль, бачимо, що те, що є в реалі, не відповідає тому, що нам розповідають через засоби масової інформації. Тобто, наприклад, священника звинувачують в тому, що він відмовляється відспівувати загиблого воїна. Ми почнемо розбиратися, навіть родина цього хлопця свідчить, що священник не відмовлявся. Да? І такі, от, або ми бачимо історію там з листівками, да, на Київщині. Нібито роздавали листівки. Починаємо розбиратися. Не було такого. Тобто є певна провокація, є
позиція церкви, яку церква, можливо, не завжди може донести до широкого загалу, але позиція церкви однозначна. Жодна політична проповідь в храмі неможлива. Якщо вона відбувається, то про це треба говорити священоначалю. Більш того, церква – це інституція, яка має об'єднувати людей незалежно від їх поглядів. Ми маємо бути цим місцем прихистку і з гуманітарної точки зору, і з точки зору духовної. Тобто ми маємо людям нагадати, що вони є люди. І в цьому сенсі, якщо, наприклад, священнослужитель обирає політику, то він вже виступає як громадянин. Якщо він порушує закони, його треба притягати до відповідальності як громадянина, бо в церкві немає внутрішніх якихось там служб, які мали б за цим слідкувати. І у церкви немає єдиної обов'язкової для всіх позиції політичні. А от, до речі, от я згадав щодо виборів. Є схожі речі, да, от ми тут говорили про бюлетні, про кабінки, про а є відмінності. І от головна відмінність – те, що церква вірить, що окрім людського вибору є воля Божа. Да? І тому в церкві не передбачена передвиборча агітація. І ці сюжети, ну, скажімо так, не відповідають внутрішнім настановам. Але вплинути вони можуть якимось чином? Ну, скажімо так, чи дати на себе вплинути залежить від того, на кого робиться вплив. Да? Тобто церкві не передбачена передвиборча агітація, не передбачена презентація програм, не передбачені дебати. А що передбачено? Передбачена молитва. І мають молитися всі, і єпископи, яким обирати, і ми, духовенство віруючі, які хочуть, щоб був вибір у відповідності до волі Божої. Ми маємо якраз до Бога і звертатися, щоб Господь допоміг нашим єпископам зробити такий вибір, який об'єднає церкву, об'єднає країни, який дасть шанс вирішити ті складні проблеми, які існують сьогодні. Тому я думаю, що от коли говорять, що а чому не беруть участь там священники чи віряни у виборах предстоятеля? Беруть. І безпосередньо участь. Просто вони мають розуміти власне місце, да, в цьому процесі. Наше місце до виборів молитися, після виборів засвідчити свою єдність і допомагати новообраному предстоятелю. Тому що ми всі разом церква. Церква – тіло Христове, да, і глава церкви – Христос. І предстоятель за всіх нас все не вирішить. Ми маємо бути гідними також членами церкви і спільно працювати і на місіонерській, просвітницькій ниві, на ниві суспільній, гуманітарній. І я думаю, що маємо один одного вчити Божим заповідям і їх виконанню. От об'єднання Української церкви після обрання нового предстоятеля, воно може це питання набути нового значення? Це питання однозначно потребує вирішення, тому що, знаєте, блаженніший митрополит Володимир нам залишив спадок незруйновану єдність Української православної церкви, бо він став предстоятелем вже після розколу. І завжди жалівся і переживав, що не вдається відновити єдність українського православ'я в цілому. Це завдання, але вирішуватися воно має не суспільно-політичною доцільністю, бо політика колись зайшла в церковне середовище і сталося розділення. Ми маємо зменшити цей градус заполітизованості віруючих і церковних людей. Церковні питання треба вирішувати в євангельській любові і на підґрунті церковних канонів і традицій. Якщо ми знайдемо справжнє рішення, церковне, євангельське, то я думаю, це рішення буде сприйнято всіма, і віруючими, і всією церковною православною спільнотою всесвітньою. І тому ми маємо шукати цей варіант, шукати всі разом і робити все можливе, щоб відновити єдність українського православ'я. Але це має бути не штучне відновлення, не зовнішнє відновлення, а справжнє у Христі об'єднання. Я вам дуже дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії «Власний погляд» був речник Української православної церкви отець Георгій Коваленко. Залишайтеся на парламентському і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.